епізоді. І на це звернув увагу Віталій Романов. Удар, навісна передача, небезпечно, і м'яч. М'яч залітає таки у сітковоріт. 1-0 стає рахунок. Олександру Скляру вдалося з м'ясом, як говорять, завести м'яч. Ворота рухає. І зараз подивимося на повторі, що там сталося. Вратарському майданчику не розібралося. Голкіпер і захисники. Передача вперед, немає положення під грою. Може бути вихід 1-1. Климчук з м'ячем. Климчук ріже кут. Климчук падає, як рішення арбітра. Пенальті. 11-метровий удар ставить Віталій Романов. І жовта картка. Жовта картка для захисника полтавської Ворскли. Немає системи ВАР, тому це рішення арбітра є остаточним. Воно не буде переглядатися. Дивимося повтор. Тут дуже якісно якраз відпрацював Юрій Климчук. Зверніть увагу, в момент передачі він був на власній половині поля, що апріорі відкидало варіант із офсайду. Ну і полі потім перекрив м'яч корпусом, відрізав суперника від траєкторії, по суті, руху. І хоча був мінімальний дотик, ось бачимо, до м'яча Т'яго Сантана, але він був не настільки критичним. Зараз момент із 11-метрового удару, 1-1 стає рахунок. Віталій Пономарьов. Його команда зрівнює рахунок. Віталій Пономарьов, ось такий переможний жест індивідуальної техніки. Прояв цієї техніки від власниці. Зараз момент у Климчука. Климчук забиває. 2-1 стає рахунок. 2-1. Ось так на рівному місці полтавці, по суті, привозять м'яч у власні ворота. Юрій Климчук. 4 результативні дії за неповні 2 матчі. 3 забиті м'ячі плюс 1 результативна передача. Вдало виконати першу дію. Сапуга красиво розвернув. Притула йде далі. Притула, хороша передача. Вихід 1-1. Класниця з м'ячем. Класниця. Пробиває Класниця і забиває таки. Ілля Класниця робить рахунок 3-1 у цьому матчі. Експерти. Максим Гіленко, Сергій Задорожний, Юрій Вірт будуть, власне, коментувати цей поєдинок. Зараз момент і автогол! 4-1! Фініта ля комедія!